Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». Мене звати Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про охорону довкілля. В нашій студії голова громадської організації «Сейв Дніпро» та співзасновниця єдиного в Україні екологічного чат-бота «Сейв Екобот» Ірина Черниш. Вітаю вас. Вітаю. Ірина Черниш – голова ГО «Сейв Дніпро» та співзасновниця єдиного в Україні екологічного чат-бота «Сейв Ікобот». Закінчила Дніпропетровський національний університет за спеціальностями соціолог та фінанси. Отримала сертифікат підвищення кваліфікації Національного авіаційного університету за дисципліною «Екологічне право». Авторка проєктів «Екоедженда». Отримала нагороди за екологічну трансформацію «Еко-Оскар-2018» від журналу «Екологія підприємства» та «Берегиня довкілля-2020». Переможниця Open Data Leader Award за найвищі особисті заслуги у розвитку відкритих даних на Open Data Forum 2019. Має сина. Улюблена страва – баклажани гриль. Хобі – декорування стабілізованим мохом. Ірино, ще раз вас вітаю. До речі, нещодавно, наче у березні, так, ви отримали відзнаку «Берегиня довкілля» від профільного видання «Екологія підприємства», потрапивши до числа найвидатніших жінок екології. От взагалі, ви коли вирішили присвятити себе цій професії? Насправді так. Отримала дуже неочікувано, тому що взагалі це національна премія, і для мене завжди такі винагороди, я переймаюсь, чи насправді я роблю стільки, аби отримати такі винагороди. Але насправді 4 роки тому, коли я зрозуміла, що, на жаль, наша область Дніпропетровська є найбільш навантаженою техногенно областю в Україні. На жаль, місто Дніпро періодично очолює рейтинги найбільш забрудненого міста в Україні. І врешті-решт, коли я стала мамою, зрозуміла, що, на жаль, дитячі хвороби і взагалі хвороби українців корелюються з забрудненням, я почала шукати відповіді на те, власне, як вирішити екологічні проблеми і підвищити екологічну безпеку в Україні. Я була не дотичною до екологічної сфери абсолютно, але в мене була найбільш сильна мотивація, і, власне, тоді я і почала шукати відповіді і паралельно з цим навчатися, опановувати екологічне законодавство, екологічні проблеми, розбиратися в них, в причинах і наслідках. Власне, так і почалась моя діяльність в природоохоронній сфері. А яке головне досягнення на сьогодні маєте? Насправді... Що зроблено за 4 роки, так би мовити, як з відстані подивитись, то дуже багато. Так, насправді багато років і вже багато зроблено. Більше 2 років тому я зустріла свою команду, яка сьогодні є громадською організацією «Сейв Дніпро». І з того часу ми, як, власне, такі частинки, які були зарядженими і постійно шукали відповіді, ми зібралися і як андроїдний колайдер, власне, зробили такий, я вважаю, дуже позитивний вибух, тому що з того часу, власне, ми змогли адвокатувати питання захисту дніпрян від найбільшого промислового забруднювача міста, це ДТЕК «Придніпровська ТЕС». Власне, з цього і почалась наша історія сумісної роботи. Тобто ця команда небайдужих, так? Так, ми об'єдналися, да, близько 10 людей об'єдналися тоді з, власне, з питаннями, що робити. Да? Тоді був такий час, коли, власне, вирішувалася доля на найближчий період цього підприємства. Вони хотіли отримати новий дозвіл з перенесенням строків екологізації, а це, власне, 7 років в нашому законодавстві. І ми зрозуміли, що або ми зараз будемо діяти і вирішимо це питання, або
або ще наступні 7 років підприємство буде знову не екологізуватися, не проводити модернізацію, і ми будемо мати те, що ми мали багато років. Тоді саме запрацював в Україні закон про оцінку впливу на довкілля, це європейська процедура, і в ній вперше громадськість має таку повноцінну силу, як і бізнес, і представники влади. Власне, тоді була велика кампанія, ми залучали дніпрян, ми залучали усіх небайдужих до цього питання, була багатоетапна така кампанія, і дуже активно люди відгукалися, вони приходили на громадські слухання, вони підтримували вимоги. Власне, головними вимогами були встановлення очисного обладнання, вирішення проблем з поводженням з відходами виробництва, екологічний моніторинг і таке інше. Власне, багатьох питань ми змогли досягнути в рамках цієї процедури. Підприємство погодилось проводити відповідну екологізацію. І вже з минулого року працює перший електричний фільтр в рамках цієї програми. Він був встановлений, це велике обладнання очисне. Воно встановлено вже на підприємстві, і вже працює, так, і воно суттєво знижує рівень дрібнодисперсного пилу у повітрі, який є найнебезпечнішим забруднювачем нашого повітря і наносить великої шкоди для здоров'я, громадського здоров'я і здоров'я населення. Власне, це була така велике перше досягнення для нас як команди. І протягом цього періоду ми зробили, власне, наступний крок. Це було створення першого в Україні екологічного чат-боту, який поєднує дані про забруднювачів, про забруднення і про інструменти впливу і інструменти захисту довкілля. Це сейв екобот. Сьогодні він вже налічує більше 400 тисяч користувачів, працює в 5 країнах світу на 2 континентах. Власне, зараз долучаються ще деякі країни. І сьогодні це також найбільший агрегатор даних про якість повітря в Україні, в тому числі, де будь-який бажаючий може отримати оперативну онлайн-інформацію в своєму місті, в своєму населеному пункті, встановити відповідну підписку для того, аби мати розуміння, наскільки чисте або забруднене повітря, для того, аби планувати своє життя, для того, аби убезпечувати себе від такого забруднення і не завдавати собі більшої шкоди. Я, до речі, сьогодні теж скористалася сейв-екоботом і отримала потрібну інформацію для себе. Але таке питання. Ви кажете, що цей сейв-екобот, він працює вже в декількох країнах. Тобто там інформація не лише про підприємства України, а ще кількох країн. А які країни саме? Власне, функція, є декілька етапів, є декілька таких суттєвих функцій, які можна розділити на популярні і більш експертні. Якщо ми говоримо про популярну функцію, це, власне, ось це інформація про якість повітря. І саме з цією інформацією ми залучаємо інші країни, це Болгарія, Грузія, Бельгія, це Сполучені Штати Америки, зараз ми долучаємо також дані. Тобто ми збираємо ту інформацію, яка готується і громадськими ініціативами, і державними установами, і в Україні органами місцевого самоврядування. Тобто та інформація, яка може бути оперативною і надаватися онлайн 24/7. На жаль, Україна ще на державному рівні це питання не вирішила, тільки деякі області надають таку інформацію, наприклад, Дніпропетровська, Київська і Донецька. І таким чином ми залучаємо якомога більше країн для того, аби в них також був доступний сервіс в будь-якому месенджері популярному, і людина могла отримувати такі сповіщення і таку інформацію. Експертна функція – це інформація про дозвільні документи і дозвільні процедури підприємств. України ця функція працює поки тільки в Україні, тому що з цього, власне, і починався бот. Ми розробляли його для процедури оцінки впливу на довкілля, для того, аби люди могли, не розбираючись в складному законодавстві, отримувати автоматичні повідомлення, що він має робити, який документ зараз подати, чи є в нього така можливість. Власне, бот також пропонує шаблон документів, тобто людині не потрібно самостійно заповнювати складну форму, зазначати там номери і дані відповідні. Бот автоматично її формує відповідно конкретної процедури,
а людина тільки вписує те, що вона бажає за потрібне. Тобто, наприклад, я бачу звіт про оцінку на довкілля підприємства, яке знаходиться поряд зі мною, я хочу, так би мовити, написати якесь заперечення, так? То я можу скористатися документом, який мені запропонує SaveEcoBot. Абсолютно вірно. Якщо є процедура оцінки на впливу на довкілля, є два етапи прийняття громадської участі. Не буду зараз зупинятися детально на строках, це можна ознайомитися в законі відповідному, але бот вам повідомить, що зараз де громадське обговорення, наприклад, або оголошення, або звіту з оцінки впливу на довкілля. Функція скачати документ, він автоматично формується, всі реквізити зазначаються, і ви вносите тільки, хочу там, щоб був громадський моніторинг, чи хочу озеленення, чи хочу. Ця форма погоджена з Міністерством тоді ще екології та захисту природних ресурсів, і таким чином вона відповідає вимогам закону. Тобто ви точно будете знати, що надіславши таку форму зауважень та пропозицій, вона буде прийнята відповідним органом виконавчої влади. Це дуже, дуже зручно, особливо тим людям, які є активістами в цій сфері. І звичайним людям це дуже спрощує систему надання пропозицій, зауважень. Так, саме так і є. Ми, власне, і робили його для того, аби люди могли, будь-яка громада, тому що ми теж не екологи були, щоб могли на базовому рівні отримати зручний інструмент, який дає змогу, так само, як і нам, прийняти участь і зменшити навантаження на довкілля, тобто передувати такому довкіллю, забрудненню. Це дуже важливо, так. Щодо іншої роботи, так, от я бачила, що ви приймали участь 5 березня у заході, який відбувався у Дніпропетровській ОДА, і він називається «Круглий стіл довкілля і промисловість у пошуках консенсусу». Ваша організація «Сівдніпро» також приймала участь, і взагалі на цій події були представники нашої влади, державних органів, посадові особи, також топ-менеджери, власне, великих заводів і заводів, що працюють у видобутку та суміжних сферах, та члени екологічних організацій, активісти, незалежні експерти. Взагалі, про що говорили і чи корисні такі зустрічі, такі круглі столи? Як я вже зазначала, наша область є найбільш проблемною областю в Україні, і саме в нашій області і мають бути якомога більше актуальних заходів щодо взаємопорозуміння з боку підприємств, забруднювачів, з боку влади, яка, власне, виконує функцію убезпечення громадськості і захисту його здоров'я, да, населення, я маю на увазі. І, власне, третього сектору – це громадських організацій та представників відповідної громади щодо вирішення питань екологічної безпеки, щодо проведення екологізації підприємств, щодо зменшення навантаження на довкілля, щодо зменшення чи більш такого безпечного використання природних ресурсів і таке інше. Власне, тому, звичайно, такі заходи повинні бути. Що я можу сказати щодо конкретно цього заходу? Власне, зміна відповідної обласної влади завжди це перехід на нові взаємовідносини. Ну, майже так постійно відбувається. Тому такі зустрічі дуже важливі для того, аби зрозуміти курс, в якому рухається влада, чи готова вона йти на зустріч власне людям, які мешкають на відповідній території, як бізнес має планувати свою подальшу діяльність, розуміючи ті відповідні виклики, які ставить перед ним і законодавство, і місцева влада. Тому, звичайно, ми, ну, як, наскільки це можливо, активно приймаємо участь у таких заходах і висловлюємо свою позицію щодо діяльності конкретних підприємств або взагалі загальної стратегії змін. Звичайно, тенденція щодо поліпшення стану і проведення екологічних заходів на конкретних підприємствах, вона
має суттєво знижувати навантаження на довкілля, тому що саме великі підприємства, це підприємства першої групи забруднення, наприклад, повітря, вони отримують дозвільні документи в міністерстві. І, на жаль, не завжди місцева влада може впливати. Повноцінно впливати. Да, вона може приймати участь, вона може давати рекомендації, але мало інструментів впливу. І тоді включаються механізми соціальної відповідальності бізнесу. І тут, звичайно, без представників громадськості дуже складно знайти ту золоту середину, яка буде корисна для всіх стейкхолдерів цього процесу. Тому, звичайно, це абсолютно корисний захід. Я сподіваюся, що він був не останній. І окрім звітувань підприємств щодо виконаних заходів, ми почуємо плани на найближчі терміни щодо суттєвої екологізації своїх потужностей. А як взагалі проходить комунікація вашої організації з владою? Саме в Дніпропетровському регіоні. Ми працюємо багато, оскільки в нас багато саме національних проєктів, то в першу чергу ми комунікуємо із національною владою, з представниками центральних виконавчих органів влади і з законодавчим органом, тобто безпосередньо з комітетом з екології в Верховній Раді. Але й комунікація на обласному рівні – це також важлива ступінь нашого взаємопорозуміння для того, аби реалізовувати якісь конкретні проекти. Наприклад, зараз ми в співорганізації з громадською організацією «Екорада» робимо і реалізуємо в Дніпропетровській області проект по озелененню України. Це велика така національна, я би сказала, навіть світова ініціатива, яка почалася з Давосу, де було запропоновано висаджувати дерева. Це акція по 100 мільйонів дерев, вона зараз називається. І саме в Україні, в SEO Club Ukraine і Книга рекордів України, вони започаткували її в Україні, запропонували висадити 21 березня мільйон дерев в Україні. Нам запропонували координацію в Дніпропетровській області. Власне, з цього почалася наша така більш детальна співпраця з місцевою владою і на рівні обласної адміністрації, і на рівні мерії сьогодні буде реалізовуватися ця програма. Тому, звичайно, без включення таких представників місцевої влади реалізація громадських проєктів неможлива. Тобто ви були ініціаторами, а влада вас підтримала в цьому, так? Так. А я так розумію, що 1 мільйон дерев буде висаджено у Дніпрі чи в Україні? Мільйон дерев для України називається. Скільки насправді буде зрозуміло вже 21-го чи 22-го. Так, можливо, їх буде більше. Я сподіваюся дуже. В Дніпропетровській області це від 100 тисяч і вище. Ми хочемо висаджувати і плануємо це робити на двох рівнях. Тобто з лісгоспами ми висаджуємо в області. Це сіянці і саджанці, які надає лісгосп. Тобто ми організовуємо волонтерів, які будуть це робити. І в Дніпрі, безпосередньо в місті, ми висаджуємо дерева, це вже великі дерева, в парках міста. До нас долучилися управління парками, які надали 10 локацій, тобто це 10 парків. Безпосередньо з локаціями, а також як долучитися до акції, можна подивитися в мережі Facebook на сторінці озеленення України.Дніпропетровська область. Там ви можете заповнювати анкету, дивитися, де локації, дивитися всі логістичні і організаційні питання, аби мати змогу також долучитися до великої національної мети озеленення України. Так, але ж є така велика проблема в Україні, да? Окрім того, що мало висаджують, чи те, що дуже багато вирубують. А як взагалі з цією проблемою, що з цим робити, як можна це попередити, як змінити суспільний такий погляд? Так, незважаючи на те, що головні цілі нашої безпосередньої організації – це відновлення від промислового забруднення, цифровізація екологічних даних, робота з відкритими даними, але, звичайно,
проблема дерев і проблема там зрубування, зменшення дерев, зелених насаджень в Україні і безпосередньо в нашому місті, вона дуже болісна для нас. І, власне, цим літом ми не змогли не долучитися до цієї проблеми, коли ми побачили, коли вже, знаєте, накипіло і безліч звернень було, і, власне, наші представники постійно долучалися до якихось виробок в місті. І, власне, була історія з вулицею Короленка, де знесли платани, і тоді вже потім знесли, їх тільки почали коли вирубувати, ми долучилися і почали... Ви інспектували, так? Ми побачили цю проблему і ми розпочали безстрокову акцію, яка називалась «Заважає не ріж». Власне, головними вимогами акції було створення спочатку мораторію на вирубку дерев і на обрізку під стовбур, так звану, і розроблення правил поводження з зеленими насадженнями в Дніпрі для того, аби упорядкувати цей хаос з видаленням дерев. Власне, вночі ці платани все-таки виробили в нас, ну, ми були в шоці насправді. Ну, я особисто просто, для мене була це трагедія, тому що в нас на той період вже була підписана, зібрані підписи під петицію, вона вже була на розгляді у міської ради, і незважаючи на те, що були дуже швидко зібрані голоси, міська рада все одно вирішила піти проти в цьому питанні проти громади. Громадськості. Да. І видали ці дерева. Тоді у нас були ще протестні акції, і на сесії міської ради спочатку започаткували мораторії згідно цієї вимоги, цієї петиції, а потім ми, власне, з також громадською організацією «Екорада» розробили правила із залученням фахівців в цьому питанні, розробили правила поводження з зеленими насадженнями, передали до міської ради, яка після проходження відповідних процедур було винесена на міську радою, депутати проголосували за їх впровадження. На сьогоднішній день механізм реалізації правил залишається досить хитким, тому що ми бачимо, що з'являються акти, які датовані раніше, ніж затверджені правила, і дерева видаляються, і дерева також кронуються, але деякий прогрес ми бачимо. Більше того, ми створюємо зараз інструмент, який буде контролювати ці видання цих актів для того, аби не з'являлись ніяким чином акти якимось там заднім числом чи щось таке. Тобто ми провели інвентаризацію цих актів, зараз розробляємо електронний інструмент для того, аби будь-яка людина могла подивитися і зрозуміти, чи був акт виданий раніше, чи має право видалятися це дерево. Тому вважаємо, що боротьба ще триває, і ми поки займаємось цим питанням, але головна взагалі, тут питання відкритості екологічної інформації завжди стоїть на першому місці в будь-якому з екологічних питань. Щодо промислового забруднення, щодо видалення дерев, в будь-якому питанні. Чим більше відкрита екологічна інформація, тим більше людей зможе нею скористатися і скористуватися своїми правами, які зазначені і в Конституції, і в Орхуській конвенції, і в безлічі інших законодавчих нормативних актах, якими захищаються права людей на безпечну для життя та здоров'я навколишню середу для українців. Так, дякую вам. А є таке ще питання, що ви допомагаєте людям встановити станції з обладнанням для оцінки забруднення повітря, так? А яким чином, якщо, наприклад, громада хоче встановити в себе на території або на підприємстві забруднювачі цю станцію, яким чином до вас можна звернутися з цього питання? Дивіться, на сьогоднішній день і в світі, і в Україні є декілька рівнів моніторингу так званого якості повітря. Це, власне, моніторинг державний, державних органів на сьогоднішній день. Да, я зараз на сьогодні буду пояснювати, дуже в поганому стані. Трішки пояснювати. Власне, є 11 суб'єктів державного моніторингу, які повинні здійснювати відповідний моніторинг, так званий фоновий, тобто взагалі повітря.
повітря. В цей фоновий моніторинг входить, звичайно, все забруднення і від підприємств, і від діяльності і господарської, і діяльності просто людей, там, типу, спалювання якогось листя там, відходів і таке інше, як нас люблять люди робити. І насправді, чим завдають шкоду, іноді навіть більше, ніж підприємство у весняно-осінній період. Тобто це все забруднення контролюється і надається відповідним органам. Насправді, після підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, Україна мала модернізувати обладнання і зробити цю інформацію відкритою. Тобто таким чином, щоб будь-яка людина заходила на відповідний там, портал чи інструмент і бачила інформацію актуальну про забруднення в будь-якому з населених пунктів. На жаль, в зв'язку із системним недофінансуванням цієї галузі в нас є дуже велика проблема з обладнанням. Воно, по-перше, воно досить застаріле. По-друге, воно не вимірює всі необхідні забруднюючі речовини, які визначені відповідною європейською директивою. По-третє, вони не дають дані онлайн, тобто як проходить за ну. Середньостатистичний замір повітря. Є відповідна станція, фахівець приходить, знімає показники, переносить собі в ЗОШ, абсолютно, да. Потім це все перебивається в якусь табличку, передається до органу і потім якісь дані даються. Узагальнені дані по всіх областях ми можемо бачити лише раз на півроку. Це абсолютно для людей, ну, ми можемо тільки констатувати, що відбувалось півроку тому, але убезпечити себе ми вже не можемо, тому що ну, півроку пройшло. Власне, тому і виникають в більшості випадків, в більшості країн, тому і виникає громадський моніторинг. В європейських країнах він виникає додатково до державного, тому що люди хочуть знати, яке ж все-таки повітря безпосередньо у них за вікном. Не просто там на якихось станціях, а безпосередньо. В нас, як ми почали цією історією займатися, ми, звичайно, хотіли, аби це моніторило. Ми хотіли дані про рівень забруднення повітря. Але коли зрозуміли, що їх оперативних не існує, ми запропонували спочатку місту цим займатися і отримали непорозуміння в цьому питанні. Тому були вимушені констатувати, що якщо ми хочемо отримати інформацію, нам потрібно створити її власноруч. В цьому була, власне, головна ідея і на сьогоднішній день головна цінність цього моніторингу, тому що ця система, якщо ми говоримо про систему громадського моніторингу, вона децентралізована, тобто немає одного власника даних і не може якась одна людина чи якась установа щось підкрутити, там, зменшити і таке інше. Угу. Тобто навіть якщо якась людина там щось некоректно працює, то поруч буде знаходитись ще один датчик і ось ця бікдата, її дуже ну, складно обманути. Власне, так створився наш моніторинг. Ми побачили досвід європейських колег, ми адаптували станцію. Головна ідея в тому, щоб вона була бюджетна, щоб будь-яка людина могла її придбати. Завдяки підтримці міжнародних партнерів ми можемо реалізовувати сьогодні ці проекти і передавати станції по собівартості деталей. Тобто, скільки коштує? На сьогоднішній день вона коштує 1600 гривень. На жаль, в зв'язку з ситуацією в Китаї, в світі із коронавірусом і складністю з логістикою, ми були вимушені трішки призупинити розповсюдження для того, аби скорелювати поставку і строки поставки деталей. Але я думаю, що найближчим часом все відновиться, і ми зможемо знову запустити цю реалізацію проєкту. За рік реалізації проєкту ми зібрали дуже багато даних. Ми встановили, по-перше, власних станцій, близько 300. Ми змогли розповсюдити 57 станцій в маленькі населені пункти взагалі безкоштовно завдяки підтримці чеського уряду. Таким чином, не тільки великі міста можуть отримувати тепер інформацію, але й далекі маленькі села і в горах, і на узбережжі, і просто в якихось промислово навантажених регіонах. І таким чином все більше і більше інформації про якість повітря з'являється і в Сейвокуботі, і на відповідній мапі Сейвокубот, яка також відображає географічно такі дані. І якщо рік тому Україна була великою білою плямою на світових мапах,
руках, то сьогодні це вже все більше. Це вже інтерактивна карта, на якій є вже якісь інформація про забруднення повітря. Дякую вам, Ірино, бажаю вам успіхів в вашій роботі. І нагадаю, що в нашій студії була голова громадської організації «Save Дніпро» Ірина Черниш. На все добре. Дякую.